Ольга бережеться від коронавірусу. Користується лише одноразовими масками і міняє їх що 3 години. Я не знаю, як утилізувати маски, тому я просто вибрасую їх в мусорку. Я думаю, що все так роблять. Справді, дніпряни, яких ми питали, більшість роблять так само. Дома мусор на відко викинула і все. А з мусором зовсім забрали і кинули в этот самый мусорный ящик. В целлофановый пакет и выкидываем в мусорный бак. У меня одноразовых нету, только многоразовые. Пакетик і мусорне відро. Саме так, у окремий пакет, а ще краще у 2, потрібно викидати маски та рукавички. А до сміттєвого баку нести через 72 години. Саме через стільки часу вони мають знезаразитися, говорить екологиня Олена Козлова. Хто хворіє, тим радять ще й санітайзером обробляти, і використані маски, і лінзи, і серветки. Проте усі засоби індивідуального захисту все одно опиняться вкупі з усіма іншими відходами на одному смітнику. На жаль, це реалія нашого сьогодення. Поки в нас немає власних спалювальних заводів, які для цих відходів потрібні, необхідні. І я дивилась вчора статистику, що країни Європи, вони збільшують кількість сміттєспалювальних підприємств. Ну, за період карантину збільшилось будівництво цих заводів. Але ну, в нашій країні поки що от такий спосіб. Саме пандемія зараз підняла і відкрила очі на цю величезну проблему поводження з відходами, яка існує в Україні. Ви ж знаєте, що у нас єдиний завод, який займається спаленням відходів, і він знаходиться в Києві, вся решта, всі відходи, десь це 95% відходів твердих побутових, вони просто їдуть банально на полігони, на звалище. Окрім того, що у нас немає відповідної інфраструктури, аби належно утилізувати засоби індивідуального захисту, в Україні ще й законодавчо не подбали про те, як поводитися з такими відходами. Саме процедура утилізації подальшої так, цих засобів індивідуального захисту не прописана. Прописано, що повинна бути окрема урна, прописано, що окремий пакет, прописано те, що ця урна повинна дезінфікуватися після того, як ви витягли пакет з тої урни, підписали пакет засоби індивідуального захисту, зав'язали. Як далі? Тобто це не врегульовано. Відтак, говорять фахівці, залишається лише сподіватися на свідомість українців. Вони мають не лінуватися правильно викидати свої маски та рукавички, обприскавши їх антисептиком та потримавши вдома на карантині 5 днів. Галина Гусак, Денис Крикус, Євген Кодінцов, Open News, телеканал «Відкритий».